днями Смілянська міська центральна дитяча книгозбірня перетворилася на справжню творчу майстерню. Зробити власноруч подарунок для найріднішої людини залюбки зголосилися юні гімназисти Сміли. До творчої ініціативи долучилася і Іванна Єрмілова. Саме вона підготувала і провела для школярів цікавий майстер-клас з виготовлення декоративних скриньок. Це будуть скриньки для прикрас. Ми туди покладемо солодкі подаруночки. Будемо ми їх робити із підручних матеріалів. Я взагалі дуже люблю робити з підручних матеріалів, з чого от є. Це буде пластикова звичайна бутилка і матеріал, мій найулюбленіший матеріал – це фоаміран. От, і з нього ми будемо робити красоту. Декор також буде фоаміран, так як він дуже великий в своєму обсязі. Він є звичайний, він є глітерний, тобто блискучий. Він підходить як і для основи, так і для декору. Ну і, звісно ж, це камінці, блискавки, все, що блистить, все, щоб все було блискуче, яскраве і дійсно подарунок. Чому мені подобається все робити з підручних матеріалів? Тому що дітки, починаючи з 6 років, і навіть такі дітки, як я, вони можуть робити це вдома і з підручних матеріалів. Четвертокласники швидко перейнялися ідеєю майстрині і з вогником у очах взялися до справи. Примітно, що цілковито поринули в роботу як дівчатка, так і хлопчики. Іванна відкрила дітям секрети, як досить просто круглій частині пластикової пляшечки надати форми сердечка. Далі кожен мав можливість дати волю власній фантазії і декорувати скриньку на свій смак. У хід пішли і глітерний фоаміран, і блискітки, і пайетки, і різного розміру бусини. Кожен вклав у свій виріб свою любов, вдячність і бажання зробити найріднішій людині приємно. Ми дуже раді, що до нашої дитячої книгозбірні приходять такі творчі люди, і наші діти мають змогу вчитися, пізнавати і створювати своїми руками щось прекрасне, а потім радувати своїх матусь, бабусь, сестричок і, звичайно, отримувати якісь нові знання та позитивні емоції. Thank you.